Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні п'ятниця, останній робочий день тижня, 4 липня. І про основні місцеві події цього дня вам розповідають наші кореспонденти. На початку, як завжди, коротко про основне. Завод стоїть, а робочі місця пустують. Щоб якось змінити ситуацію, обурені люди вийшли під ворота цукрового заводу. З 1 липня цього року Кабмін змінив виплати одноразової допомоги при народженні дитини. Чи зможе існувати велорух у Чернівцях, аналогічно тому, який є в Європі або хоча б в Києві? Завод стоїть, а робочі місця пустують. Щоб якось змінити ситуацію, обурені люди вийшли під ворота цукрового заводу, що знаходиться в селищі міського типу Кострижівка, що в Заставнівському районі. Вони вимагають змінити керівництво підприємства та інвесторів, які буцімто навмисне знищують завод та відбирають у селян робочі місця. Детальніше про це дізнавався Петро Гайдащук. Обурені жителі села міського типу Кострижівка зібралися на мітинг для того, щоб відстояти право на існування цукрового заводу в їхньому селі, що дав їм і жителям сусідніх населених пунктів можливість працювати. Підприємство припинило у 2011 році. З того моменту воно так і не запрацювало. Функціонувала тільки його сільськогосподарська структура, де працювали тільки 150 працівників. В порівнянні із минулим часом, коли робітників було від 600 до 2 тисяч. У всіх бідах люди звинувачують інвестора, який три роки годував їх марними надіями. Люди чекали, що цей інвестор все-таки зробить якісь висновки і почне працювати. Він обіцяв кожного року, що він запустить підприємство і не запускає. Ну і це вже стала точка кипіння, люди просто вже не можуть скільки більше терпіти, тому що люди без роботи. Це селище, у нас селище робітниче, це не є сільськогосподарське селище, у нас завжди завод, це було основне. Миритись з такою ситуацією люди не змогли і почали пошуки нового інвестора – українського. Адже, як кажуть самі, теперішній є росіянином та робить все, щоб знищити завод до кінця. Адже ще декілька років такої затримки понесуть за собою ще більше збитків – як фінансових, так і матеріальних. Бо обладнання, що знаходиться на території без роботи, перетворюється в брухт. Є інвестор, який хоче закупити наше підприємство разом з Хрещатиком і запустити це підприємство. Тому люди сьогодні зібралися підтримати цього інвестора, щоб він все-таки і надіється на те, що буде співпрацювати, допомагати нам наша обласна влада у цьому плані, щоб цей інвестор прийшов до нас, якщо він обіцяє, що він запрацює підприємство, це тільки на користь всім людям, які тут працювали. Директор підприємства коментувати ситуацію відмовився. Розповісти, чому завод не працює, вирішив юрист. На сьогоднішній день воно не діє через економічно-політичні умови, які склалися і в державі, і на самому підприємстві. Ні для кого не секрет, що кількість цукрових заводів, які виробляють цукор в Україні, вона неупинно зменшується. Ну, в першу чергу, напевно, це цінова політика в державі. Значить, ну і як і любе підприємство, зацікавлене в отриманні прибутку, цукровий комбінат Хрещатик так само рахує свої гроші, кожну свою копійку. На жаль, усі розрахунки, тут були і представники від влади, дивилися саме обладнання, яке, до речі, знаходиться на штатних місцях, нікуди не зникло, збережено в повному обсязі. Запевняє також пан Юрій, що незважаючи на ситуацію, підприємство функціонує справно, та нарікань із сторони влади на його адресу немає. Дане підприємство, цукровий комбінат «Хрещатик», незважаючи на те, що діяльності як такої по виробництву цукру не проводить, але воно забезпечує наповнення в бюджет, здійснює всі свої договірні зобов'язання, податкові зобов'язання. Тому, незважаючи на скрутні часи, воно залишається справним і надійним партнером. Навіть не дивлячись на це, селяни налаштовані радикально та готові облаштовувати біля воріт наметове містечко. Часу для роздумів та змін для керівництва мітингувальники дали до вівторка наступного тижня. Саме тоді вони налаштовані зібрати більше людей та представити нового потенційного інвестора. Петро Гайдащук, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». А прокуратура Чернівців звернулася з позовом до господарського суду Чернівецької області про скасування рішення сесії міської ради від 25 липня минулого року, яким підприємцю на умовах договору земельного сервітуту, а не як того вимагає закон на конкурсних засадах,
Здано в оренду землю вартістю майже 300 тисяч гривень для обслуговування літнього майданчика на проспекті Незалежності. Враховуючи це, прокуратура вимагає скасувати рішення міської ради, визнати недійсним договір сервітуту та повернути вказану земельну ділянку територіальній громаді міста, а потім вже здійснювати через продаж на аукціоні. Питання полягає в тому, яку кількість грошових коштів отримає бюджет міста від передачі земельної ділянки в тимчасове користування. Якщо є можливість оформити все законним шляхом і укласти договори, і по яким розмір надходжень буде набагато більше, я вважаю, що це буде правильним кроком. Ми не перечимо самі передачі земельної ділянки в оренду і, використання її для підприємницької діяльності. Єдине наше прагнення, щоб за це було сплачені ті грошові кошти, які вона реально коштує. І, відповідно, надійшли кошти до міського бюджету, тому що маса питань, починаючи від доріг, які потрібно приводити в порядок, соціальної сфери, величезних проблем, які вже вимальовуються для підготовки до зимового періоду. Питань дуже багато. Я думаю, що вони би знайшли би місце і застосування цим грошовим коштам. І ще один із позовів до суду від прокуратури є визнання незаконним рішення сесії Чернівецької міської ради від 3 березня 2010 року, яким одному із підприємців надано дозвіл на підставі того ж земельного сервітуту фактично розмістити літній майданчик на проїжджій частині дороги, прилеглій до вулиці Ольги Кобилянської. Аргументуючи незаконність рішення та, власне, самого договору земельного сервітуту, прокурор наголошує на тому, що літній майданчик одного з ресторанів розташований в межах червоних ліній, що суперечить мові закону. Крім того, поняття земельного сервітуту передбачає користування сусідньою земельною ділянкою для усунення недоліків власної, але аж ніяк не ведення підприємницької діяльності. А в Чернівцях діє єдиний координаційний штаб допомоги військовослужбовцям, які захищають кордони нашої держави на сході України. Сюди кожен бажаючий може прийти і принести будь-яку допомогу українським бійцям. У штабі побувала і моя колега Дар'я Товпіч. Відтепер кожен бажаючий, хто має змогу допомогти українському війську, може це зробити, прийшовши до координаційного штабу «Буковина» українському війську. Працівники штабу особисто телефонують з підприємцям та депутатам та просять, аби ці допомогли нашим бійцям, які знаходяться на сході країни. Що ж до депутатів облради та міськради, то на сьогодні на такий клич відгукнулось лише троє. Наразі ж найактивніше серед своїх працівників збирають кошти медики. В штабі допомогу приймають та направляють саме в ці пункти, де вона найбільше потрібна. У нас є список, кого треба, ми відслідковуємо, созванюється через воєнкомат з командирами. От вони кажуть, нам треба там, наприклад, порвалася форма, порвалися обув, там маєчки, трусики, мило, їду. От, щоб не було такого, що комусь десь їди навезли в одну точку, а другі наші солдати голодні. То ми створили цей центр і координуємо всі наші дії з усіма, хто ще десь щось збирає по районах. В місті в 109-му кабінеті є такі теж в нас події. Подібна організація, як в нас, але ми зробили такий центр, щоб десь хтось не був обділений. Ірина, представник ендокринологічного центру Чернівців, сьогодні принесла до штабу близько 4 тисяч гривень, які вони зібрали серед працівників медичної установи. На протязі тижня. Це перший раз ми так центр збирали. Чи охоче здають кошти працівники? Охоче. Якщо це дійсно гроші йдуть на армію, то охоче. Якщо ви вирішили допомогти українським військовим, які зараз перебувають на сході країни, ви можете прийти до штабу, що знаходиться в 332-му кабінеті в приміщенні облдержадміністрації, або ж зателефонувати за номерами телефонів 55 26 58 096 83 04 115 та 066 82 61 036 та дізнатись, як можна допомогти українській армії. Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Від початку бойових дій на території східних регіонів України в Чернівецькій області тимчасовий притулок знайшли 318 біженців.
Всі вони потребують психологічної та моральної підтримки, самі ж в цьому запевняють. Основною ж проблемою, з якою стикаються переселенці, є страх за життя своїх рідних та близьких, які залишилися в зоні АТО. Управління ДСНС України в Чернівецькій області не залишилось осторонь та постійно надає допомогу вимушеним переселенцям. Психологи піклуються, щоб якнайкраще адаптуватися людям до нових умов проживання. Фахівці управління ДСНС провели психологічні бесіди з вимушеними біженцями, в ході якої їм була надана необхідна консультаційна допомога. Під час бесіди стало зрозуміло, що майже всі переселенці нормально адаптувалися до нових умов соціального середовища. Окремо із дітьми було організовано арт- та казкотерапія. Дитячі малюнки зображали ті місця, де діти проживали, а найголовніше, вони свідчать про позитивний душевний настрій малечі. Помощь психолога нужна не тільки нам, а взагалі. Тобто є люди, які интересуются этим. А в этой ситуации, конечно, да. Потому как боевые действия, война, она все-таки людей дезориентирует. Поэтому помощь никогда не будет лишней. Потому что люди приезжают в чужой город, им надо как-то адаптироваться, освоиться. Поэтому вот, это очень нужно. Интересный город, старинный. Вообще Западная Украина интересная. Інтересні Донбаса, інтересні наша Восточна Україна. Також в нашому місті сьогодні відбулося засідання регіонального штабу з питань, пов'язаних із соціальним забезпеченням біженців, які їдуть до нас із зони АТО. До складу цього штабу входять представники управління ДСНС, правоохоронних органів, обласних і місцевих органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, зацікавлені установи та організації, а також волонтери. Учасники обговорили актуальні питання, що потребують нагального вирішення, та визначили пріоритетні напрямки своєї діяльності. Для організації допомоги в переміщенні з районів проведення АТО, поселенні та соціальному забезпеченню громадяни можуть звернутися до регіональних штабів за номерами телефонів, які ви зараз бачите на екрані. 037-22-456-17 та 037-22-728-26. Чернівецьке обласне товариство «Просвіта» прозвітувало про пророблену роботу. Також під час засідання члени правління внесли пропозиції подальшу роботу «Просвіти». А також зазначили, що наразі найбільшу увагу необхідно звернути на об'єднання українського народу. Більше про все це дивіться далі в сюжеті. У цей складний і важкий для України час, коли, захищаючи незалежність і територіальну цілісність нашої держави, гинуть найкращі сини нашої країни, ми висловлюємо щире співчуття родинам загиблих, воїнам і просимо вшанувати тих, хто загинув у цій підступній війні хвилиною мовчання. Саме так розпочалось засідання правління Чернівецького обласного товариства «Просвіта», після чого члени правління перейшли до порядку денного. Зокрема, звітували про пророблену роботу за перше півріччя поточного року. У першому півріччі ми будували свою роботу на вдосконалення утвердження української державної мови, розвитку культури, збереження історичних традицій та духовного збагачення підростаючого покоління, молоді і трудового населення краю. Світлана Масловська, голова Заставнівської районної організації Всеукраїнського товариства «Просвіта», розповідає, що раніше вони замало часу приділяли об'єднанню українського народу. Багато працювали над тим, щоб ми вдосконалювали в рідну мову, щоб ми відроджували забуті імена, щоб ми не забували наші народні традиції. Але ми дуже мало працювали над тим, щоб об'єднати державу. Ми десь відчуваємо таку провину і тому намагатимось в наступному, надалі, свою роботу будувати саме таким чином, для того, щоб об'єднати державу. Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Як не втратити свій бізнес в скрутний для України час? Про це під час семінару розповідали експерти зі Львова. Зокрема, вони переконані, що в нелегкий для України час підприємці в першу чергу повинні згуртуватись. Деталі семінару дивіться далі. В конференц-залі компанії «Гріко» цього дня зібрались представники чернівецького бізнесу, які прагнули дізнатись, які кроки краще робити в достатньо нестабільний час для України.
Для чого це робимо? Для того, щоб пояснювати людям взагалі, що зараз відбувається в країні і що в даний момент потрібно робити бізнесменам, бізнесам, людям, які при владі і так далі. Тому що всі є розрознені, всі щось роблять, а об'єднати їх, ну, для цього, в принципі, і робимо ці такі семінари. Володимир Глащенков, керуючий партнер компанії HD Partners міста Львів, приїхав на конференцію, аби донести необхідну інформацію до чернівецьких бізнесменів, аби ці у скрутний час змогли зберегти свою справу і більше того, аби вона приносила дохід. Володимир Глащенков переконаний, що для цього необхідно бізнесу згуртуватись. По-перше, необхідно сформувати чіткі стратегії. Потрібно закрити усі неефективні напрямки діяльності і підготуватись до того, що криза не буде завершена за місяць, а цей період буде довшим. І легких грошей в Україні не буде як мінімум 2-3 роки. Є дуже багато зовнішніх чинників, є війна в країні, є переформатування взагалі моделей управління. І, ну, насправді, великі виклики і незрозуміло, як управляти, які рішення закладати компаніям. Тому дуже важливо почути якісь зовнішні орієнтири для того, щоб переглянути бюджети, переглянути стратегії, переглянути, скажімо так, очікування і, ну, просто компанія вистояти і подумати, що буде там через 2 роки, через 3 роки. Експерти з подібними семінарами вже побували у Тернополі, Луцьку, а вже наступної п'ятниці вони читатимуть лекції в Ужгороді. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». З 1 липня цього року Кабмін змінив виплати одноразової допомоги при народженні дитини, і вони становлять 41 280 гривень. Тепер однакова сума, незалежно від того, чи народився первісток, чи це вже друга, чи навіть третя дитина. Про зміни та їх причини дивіться далі в сюжеті Генрієти Беух. Раніше за народження першої дитини молода сім'я отримувала приблизно 31 тисячу гривень і виплачувались ці кошти одноразово 10 тисяч гривень і потім впродовж 2 років залишок щомісячно рівномірно. То тепер же за вашого первістка від держави ви отримаєте трохи більше 41 тисячі гривень. Здавалось би, що виплату збільшили, щоправда, добре це лише для тих, хто народив перше маля. Адже сума у 41 280 гривень є незмінною навіть для тих, у кого народжується друга і навіть третя дитина. Тобто всі, хто народив другу і третю дитину 1 липня і пізніше, будуть отримувати допомогу як на першу дитину. А для тих, хто першу дитину народив після 1 липня, то для них суми будуть збільшені. Це загальноєвропейська, чесно кажучи, практика, бо Україна залишилась єдиною країною, яка отримає гроші при народженні дитини допомогу. В усіх країнах, включаючи розвинуті, там всі сім'ї отримують державну допомогу у випадку, якщо вони стають малозабезпеченими. Також одним із нововведень є те, що відтепер не буде грошової допомоги жінкам за декретну відпустку, яку раніше вони отримували впродовж 3 років. Ця сума коливалася від 130 до 1218 гривень в залежності від доходу сім'ї за попередніх 6 місяців. Щоправда, зробили виняток для тих, хто народив 30 червня. А жінка, яка народила 30 червня дитину, вона буде тільки 2 роки отримувати і 30 тисяч, а не 40 тисяч. У неї трошки програшна така ситуація. І тут держава таким жінкам буде доплачувати ці 130 гривень на протязі ще 1 року після того, як у них закінчиться строк по народженню дитини. Це, запевняють, робиться для того, аби до пенсійного фонду йшов повний стаж. Перше, це той закон, значить, про уникнення кризового стану в економіці, бо гроші економляться по всіх параметрах. В усьому світі це вважається таке, як багато дітей, це як циганський бізнес вважається, і вони вважають тільки конкретна ситуація сім'ї. Якщо сім'я дійсно малозабезпечена, тоді їй треба допомагати. Зрозуміло, що розмір доходів середньостатистичної української родини не такий вже і великий, а допомога від держави при народженні маляті необхідний. Адже сім'ї, що вже мають дітлахів, знають, на що і скільки витрачається грошей. Тільки перебуваючи у пологовому будинку, витрачається кілька тисяч гривень. А також ще є різні необхідні на перший час речі – візочки, ліжечка, харчування та інше. Тому здебільшого Україна свої кошти вкладає у своїх маленьких громадян.
Ці суми взагалі вони не такі, щоб допомагали утримувати. Це держава трошки має підтримати. Якщо сім'я вирішила народити дитину, вона має розраховувати на свої сили. І дай Боже, щоб ці гроші були використані на все хороше, не на ліки, а на таке, щоб дитині щось купити, солодке, розважити десь дитину, щоб вона розвивалася нормально. І краще побажати хорошого здоров'я всім нашим мамочкам і їх дітям. Генрієта Беох, Андрій Домінецький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Ще у травні цього року споживчі ціни на хліб в Україні збільшилися на 4,5% в порівнянні з квітнем цього ж року. Про це повідомляє Державна служба статистики. За інформацією відомства, в цілому також минулого місяця ціни на макаронні вироби збільшилися на 4%. Щоправда, вже на цей період озимини зібрали по Україні на кілька тисяч тонн більше у порівнянні із збором в цей же період минулого року. Все це пов'язано із зростанням цін на борошно, яке почалося з лютого. Після того, як уряд збільшив квоти на експорт зерна, і на ринку почалося пожвавлення, незважаючи на те, що квоти видавалися під наявні в експортерів обсяги. Ціни на пшеницю другого класу зросли практично на 1000 гривень за тонну, третього класу – майже на 500 гривень за одну тонну. Олег Ляшко хоче притягнути президента Російської Федерації Володимира Путіна до відповідальності. Таку заяву народний депутат України вирішив зробити через анексію Криму Росією. Також Олег Ляшко переконаний, що кожна крапля крові українського народу на совісті Володимира Путіна. Народний депутат України, лідер радикальної партії Олег Ляшко зареєстрував постанову про притягнення президента Російської Федерації Володимира Путіна до кримінальної відповідальності. Я зареєстрував у Верховній Раді законопроект про притягнення до кримінальної відповідальності президента Росії Володимира Путіна за військову агресію, за анексію Крима і міста Севастополя. Злочини, які вчинив президент Путін і високопосадовці Російської Федерації, це злочини проти основ міжнародної безпеки, це злочини проти людства, це злочини проти українського народу. Кожна краплина української крові, яка проливається сьогодні на Донбасі, яка пролилася в Криму, вся ця кров, всі ці злочини особисто і персонально на совісті Володимира Путіна. І тому українська держава, українське правосуддя має на це відповідним чином реагувати. Тому я прошу Верховну Раду прийняти рішення про звернення до Генерального прокурора про порушення кримінальної справи проти президента Путіна. Крім того, я підготував проєкт рішення Верховної Ради про звернення до Міжнародного кримінального суду для того, щоб дії, вчинки, накази Путіна стали предметом розгляду у Міжнародному кримінальному суді. Так як за результатами Другої світової війни на лаві підсудних Нюрнберзького трибуналу сиділи керівники і виконавці злочинних наказів Третього гітлерівського рейху, отак само я вважаю, що всі високопосадовці Російської Федерації, які виконували злочинні накази Путіна про військову агресію в Україну, про анексію Криму, Севастополя, про вчинення терористичної діяльності на Донбасі, де сьогодні проливається кров мирних громадян України, де сьогодні гинуть українські військовослужбовці, за всі ці злочини і в міжнародному трибуналі, і перед українським правосуддям має відповідати персонально Володимир Путін і його посіпаки, які виконують його злочинні накази. Від сьогодні всі абітурієнти мають змогу дистанційно подати заяви до вищих навчальних закладів. Відкрита реєстрація вступників здійснюється на інтернет-сайті дистанційної подачі заяв до вишів нашої країни за адресою www.s.osvitavsim.org.ua. Йдеться в повідомленні прес-служби Міністерства освіти і науки України. Чи зможе існувати велорух в Чернівцях, аналогічно тому, який є в Європі або хоча б в Києві? Про придатність міста для створення належних умов, що могли б задовольнити велосипедистів, говорили в міській раді в рамках велотижня, що проводять громадські активісти та представники велоасоціації зі столиці. Якою буде доля чернівецьких велосипедистів? Та чи стануть вулиці міста для них безпечними? Дивіться в нашому наступному сюжеті. Облаштувати місто велодоріжками та парковками, подібно тим, що існують в інших українських містах, поставила собі за ціль Буковинська організація регіонального розвитку, яка вже тривалий час пропагує корисність та зручність користування велосипедом. Тому вирішили адаптувати місто для цього виду транспорту. Власне, я думаю, що кожен з вас помітив, що кількість велосипедистів в місті надзвичайно стрімко зростає. Цього року в нас, можна сказати, нашестя велосипедистів. Ми їх бачимо на всіх вулицях в будь-яку пору доби.
І вже навіть починаємо чути скарги про те, що там велосипедисти некоректно себе поводять. Велосипедисти займають наш тротуар, це говорять пішоходи. Велосипедисти займають нашу дорогу, це можна почути від автомобілістів. Але ж велосипедистам треба кудись подітися. Щоб отримати кращий результат, організатори залучили до роботи представників Київської асоціації велосипедистів, які мають великий досвід у реалізації таких речей. Сьогодні міста по всій Україні, вони розуміють, що це бюджетний спосіб вирішити деякі транспортні проблеми в містах, дати вибір людям. Тобто ми не говоримо, що все місто має масово присісти на велосипед. Це створити ще одну альтернативу автомобілю та громадському транспорту. Тобто, коли людині треба проїхати максимум 5 кілометрів, це ідеальна відстань для велосипеда. Якщо у вас відстань до роботи, до супермаркету, до якихось там розважальних закладів вкладається в ці 5 кілометрів, ви можете легко сісти на велосипед і доїхати туди. Для кращого пересування містом планують створити велосипедну мапу із позначенням місць для паркувань та оптимальними шляхами. Також найближчим часом організують декілька тренінгів, де кожен охочий зможе навчитися ремонтувати свій двоколісний транспорт та вивчити правила пересування на дорозі. Схожу практику запроваджують у 25 українських містах, адже впровадження таких змін в інфраструктуру міста є недорогим та зазвичай підтримується місцевою владою. Петро Гайдащук, Роман Веремеєнко, чернівецький репортер, телеканал Чернівці. В нашому місті вже в 7-му відбувся обласний фестиваль народної творчості для людей з обмеженими фізичними можливостями «На крилах надії». Цього року в ньому взяло участь аж 60 конкурсантів, серед них і гості із Києва. Тому цей захід на наступний рік може повністю претендувати на звання всеукраїнського. Про творчий потенціал інвалідів краю, їхню жагу до життя і до прекрасного. Дивіться далі. В парку імені Тараса Шевченка з самого ранку проводили заходи, у яких головними учасниками були інваліди. Після офіційного відкриття фестивалю одразу ж перед літнім театром розкинулася чимала виставка декоративно-ужиткового мистецтва «Барви життя», на якій люди з обмеженими фізичними можливостями демонстрували свої роботи. Цього року до буковинців приєдналися також і гості зі столиці України. Вони привезли цікаву річ, виготовлену із соленого тіста та в техніці декупаж. Щоправда, приїхали керівники, скажімо, гуртка, а не самі майстри. П'ятеро людей, які не бачать, виготовляли кожен свою деталь. Згодом її навіть розмалювали. Все патріотично і навіть дуже тематично. Зовсім різні люди, різна вікова категорія. І коли їх посадити за одну роботу колективно, ми зробили оберіг. Кожен робив свою детальку, кожен її підходив і клеїв потім. І кожен робив одну цільну роботу. Успіх в тому, що вони ростуть, у мене на очах. Для них це дуже важливо. Це стимул, ну, можна сказати, що їх розвитку і життя. Цьогоріч у фестивалі взяли участь 60 інвалідів. Організатори запевняють, що намагаються відбирати ще тих, хто не брав у ньому участь, щоб кожен мав змогу показати і вкотре випробувати себе. Взагалі в цьому році з тими подіями, які відбуваються в нашій країні, звичайно, що є як не те, що напруженість, але зібраність людей, і в тому числі і наших учасників фестивалю. Твори звучать про Україну, про героїв України нашої. Нам дуже приємно працювати з цими людьми. З одного боку, тяжко, тому що хочеться більше їм уваги приділити, боїшся деколи, щоб їх не обминути увагою, чи, можливо, знаєте, вони хочуть почути, хочуть поствердитися. А час такий, що ти біжиш десь кудись в сторону, не встигаєш. А тут треба зосередитись, подивитися, зрозуміти їх і подякувати їм. І від них набратися тої наснаги, яка в них є. Окрім виставок, на яких люди спілкуються, обмінюються досвідом та презентують себе, у самому літньому театрі провели гала-концерт. На ньому співали, танцювали і декламували вірші. До речі, багато із виконавців присвячували свої авторські твори саме цьому фестивалю. Тому організатори задумуються над тим, аби на наступний рік виокремити це в якусь окрему номінацію. Вже після проведення обласного благодійного етапу сьогодні переможці у своїх номінаціях їдуть на всеукраїнський фестиваль, де ще більше знайомств, досвіду та можливостей. Генрієта Беух, Андрій Дубінецький, чернівецький репортер, телеканал Чернівці. І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Я ж з вами прощаюся до завтра, тому що завтра на вас чекає підсумковий випуск. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.